Агенція нерухомості «Вісон» здобула визнання у тернополян. У конкурсі «Народний бренд» компанія взяла участь другий рік поспіль. І другий рік поспіль ми його виграємо. Для нас, це для мене, для моєї команди, це є як стимулом ставати кращими. Адже основна задача наша – бути клієнтоорієнтованим, допомагати нашим клієнтам. Окремо хочеться подякувати усім тим людям, котрі проголосували за нас, віддали свої голоса, повірили в нас і довіряють нам. Директор запевняє, його працівники – професіонали своєї справи. Розповідає, рік в агенції був продуктивним і на досягнутому зупинятись не збираються. Ми запустили для зручності наших клієнтів сайт, де клієнти можуть розміщати свої безкоштовні оголошення. Ми створили кол-центр, ми поміняли офіс для зручності наших клієнтів. Він знаходиться тепер на першому поверсі, на Князя Островського, 28. Заходьте до нас, ми раді вас будемо бачити.